Прага, Прага, Прага. Найстаровинніше місце, яке я бачив. Чого ми приїхали в Прагу? А приїхали ми на концерт Металіки. Макдональдс? Що ж, почати наш відос? Звісно, з Макдональдса. Автобус ми не знімали, дорога була, в принципі, легкою. Так, ми з Денією, з яким познайомилися ще в автобусі. З нами Олешка. Ну що, не дуже смачно, як завжди. Поснідали в Макдональдсі. Прага – одне з найгарніших міст Європи. І такий невеличкий, а може і величкий доказ цьому. Неймовірна споруда, навіть не знаю, що це. Але щось, напевно, дуже старе. Зняти макет, щоб вам показати. Якщо чесно, то куди не глянь, все можна фотографувати і знімати. Тут все таке прикольне. Ми наближаємося до сторони центру, подивіться. Майстри його робили, древні, душу вкладали, воно і видно. Ощущення древності такої, так? Да? Так, да, скажи. Глибоке, глибоке. Легендарний солдатик Швейк. Хто читав, той знає. Аріна чи Іріна? Аріна. Чи Аріна приєдналась? Привіт. Туристична секта продовжує свою подорож. Смотри, какой-то чувак висит на этом. Які враження, Олеже? Фантастичні. Враження супер. Прага – це прям скарбниця от таких різних пам'яток. Денчик, ну два слова. Що думаєш? Що за ці перші години можеш сказати? Прага? Прага. Дуже, дуже така старовинна. Найстаровинніше місце, яке я бачив. Ну? Від нього прям... Дух перехоплює. Іде, перехоплює дух і йде така енергетика містична. Скільки от років цій статуї? Ну, старенька вже, так? Да? Не нова. Цьому монстру 800 років. По легенді, коли зготовлювали мост, строїли, в раствор додавали яйця і вино. І тому він стоїть... Цей міст. Тому він стоїть стільки років. На віні. Мост на віні. І на яйцях. Да. І ми сподіваємося на курячі. Мост на віні, а ми на піві. Да. Прекрасна, приємна музика. Це та Європа, яку я і так хотів побачити. Зняти тебе? Мене. Кораблики. Багато людей зустрічаємо, до речі, в місті, хто на концерт Металіки, вони всі так дивляться на нас, бо нам, напевно, теж видно, не знаю. Ми дивимося на них, тобто покажи арт. З деякими вітаємося. Всі два чудіки теж на Металіку 100%. Нас, до речі, сильно виручив Денис, тому що він високий, з дредами, і ми не загублюємо один одного.
завдяки Денису, бо ми завжди можемо зорієнтуватися по ньому. Покажи Дениса. Покажи його дради. Дради його і так видно все, окей. Зайшли в такий трушний чеський папчик-ресторанчик, і тут фоткаються, вона принесла. Смачні страви, значить, сосисочка, дирунчики, сирок такий з капусточкою, ну і такий темний півасик, наш світлий півасик. Пиво, до речі, смачне, і Деня сказав, що схоже на миколинецьке. Зробили невеличкий провал. Після того, як поїли і прогулялися, зараз у нас 3:20, і ми гуляємо по Празі з 6 години ранку. Вже трохи приспали, ніч в автобусі погано спали. Так що зараз перекуримо, розбігаємося по нашим хостелам. Ввечері ще десь вирвемося, я думаю. Такий тут прикольний пам'ятник. І бачите, накачані дядьки. Робітники з такою біцухою і тріцепсом. Жопа в човіхи, от така от плотна-плотна, така елітна радянська така дама. Работають в поті ліса. Дені, вон тріцепси майже як в цих мужиків. Чуть-чуть і догоним. Работаємо, работаємо! День другий. Що в нас вчора сталося з хостелом, це така історія, замовили через Hostel World. І, коротше, все окей, нам відправили на мило, що все замовлено. В самому готелі нічого не було заброньовано. Ми прийшли і нам кажуть, чуваки, таке трапляється, хто замовляє через цю прилажуху. Тобто, вам все окей, вона показує, а насправді вона нічого не бронює. Тому не замовляйте через Hostel World. Добрі люди нам допомогли знайти хостел, це було надзвичайно важко, півтори години шукали. Так що ми зараз десь на окраїні Праги, йдемо собі на автобус, зараз їдемо в центр, сьогодні Металіка виступає. Потихенько так морально готуємося до концерту нашого життя. Ми з Олєшкою, з моїм братом. І сьогодні цей день настав. Так, а чого ми тут? Того, що тут хлопчики катаються, навіть тут приємно знаходитись. Я без скейта тут ходжу. Тут дуже круто, подивіться. Розмальовано все, графіті, якісно, неякісно, але пишно. Legalize. Це просто супер, я був здивований. Я чув щось таке, але я думав, що мені хтось розповідав, я думаю, та ні, ну яке. В Празі не може такого бути, і це якийсь розведняк. Але захожу, дивлюсь, бошки продаються. Вийшли з метро, ну і майже все метро на Металіку, народ. We'll be right back.
братом приїхав на Металіку. Уявіть собі, хто б міг подумати. А, з 97-го року хто б міг подумати. А що? Ми їх так близько тільки бачили, дуже близько. Ми через скільки це? Дуже близько, так і через 22 роки відтоді, як почалися. Ну, через 22 роки навіть, але все реально. Ба-ба. Всім привіт ще раз. Після концерту наступний ранок. Ми виселись з нашого хостелу, сьогодні ночуємо в іншому. А зайшли в кафешку попити кави. Прикол в тому, що кафешка з кавою – це велосипедний магазин. Дерево довгожитель, дуб. Король дерев або великий князь усіх дерев. Ось знову хочеться вам показати такі церквушки і костели тут просто десятками, десятками, на будь-якому районі їх дуже багато. Такі тут будівлі, кожна будівля стара-стара, велика така. Вона ще збудована дуже багато років тому. Немає ні реклами, дуже мало реклами, її майже взагалі немає. Магазинчики, хостели, готелі і дуже багато пабів. Нині лепші, яко жена млада, вона мені обеселі рада, хоч для мене уб'єнку радо, коли мені, а вечір всі сама ти мені легне, для мені уб'єнку радо, коли мені, а вечір всі сама ти мені легне. Лайк, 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 лайк. Продовження, бо сідає камера. Гамбрінус, народні друзі. Народні мої друзі!